Через зростання захворюваності протягом останнього тижня уряд вирішив посилити карантинні обмеження, які будуть діяти до 31 липня. При цьому карантин залишатиметься адаптивним. Новина про те, що на Закарпатті запровадили посилений карантин, мукачівцями сприйнялася неоднозначно. Неправильно, я думаю. Чому? Ну, я знаю. Навіть не можу сказати, чому. В одній степені боюся, в іншій і не дуже вірю в нього. Як говорить багато людей, що це все підіграно, що багато кому платять, щоб це казали. Ну, не знаю. Але є такі випадки, що в мене знайома теж була захворіла. Я думаю, що треба. Тому що люди вже зовсім розпустилися. І треба дотримуватися. То, що говорять, то так і треба. Не біда, що не видно, що... але то треба. Я так вважаю. Не знаю. Чесно, стоїть ли далі продовжувати чи ні, я не знаю. Я не готова сказати. Ну, я думаю, що треба би уменьшити передвіження автобусами, тому що сьогодні їхала, і люди літнього віку, без масок, без всього, вони спокійно всі передвігаються, це ненормально. Я думаю, що влада українська мала право дати місцевій владі приймати рішення конкретно по своєму населеному пункту. Тому що ситуації є різні. Десь в Мукачеві може бути 3 дні жодного захворівшого, да, в якомусь селі може бути 20. То, напевно, трошки є різниця. І треба виходити з конкретної ситуації, бо безкінечно так не може продовжуватися. Люди не мають ніяких джерел існування просто. Розходяться у думках містяни стосовно того, чи дотримуються люди карантинних обмежень. Не дотримуються, на дистанції добре, що йдуть так, а заходять в магазини везде без масок. Вчора заходила в сільпо, дотримуються, в масках ходимо всі. В церкву заходила, теж дотримуються, в масках стоять. Небагато було, дуже мало. Ну, а так, в принципі, на набережних, на цих гуляють, от ходимо теж без маски. То, що народ розслабився, це я згідна 100%. Бо дійсно, варто було трошки послабити, там відкрити тераси, да? Народ просто зняв маски і пішов гульбанити, да? Там кафе, ресторани, все відкривається. Це менталітет такий, напевно, не знаю. І воно дало свої результати, на жаль, не дуже хороші. Здебільшого громадяни все ж таки вірять у коронавірус та бояться, що через безвідповідальність окремих осіб можуть ним заразитися. Трошки вірю, я біолог сама, трошки вірю і є. Так як радіацію не видно, так і вірус не видно. Можете, боюся, я вже в такому возрасті, що вже, навірно, всього треба боятися. Скасовувати певні обмеження будуть лише в тих регіонах, де це дозволяє епідемічна ситуація. Варто сподіватися, що на Закарпатті зовсім скоро ситуація стабілізується і ми знову зможемо повернутися до нормального життя.